Добрий день. Це коротка позастудійна версія проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самиленко. З Дарією Басюк, директоркою обласного департаменту освіти, науки, молоді і спорту, поговоримо про те, як відновлюється навчальний процес у нашій області. Пані Дарія, від учора у Хмельницькій громаді почали відновлювати навчальний процес, як в інших територіальних громадах. Добрий ранок добрим людям, слава Україні. Ми боремося заради того, щоб наші діти жили в гарній освіченій країні. І перше тут питання, що вони повинні здобувати звання. Ми отримали чіткі вказівки від нашого голови військово-цивільної адміністрації, від міністра освіти і науки організовувати навчальний процес відповідно до тих умов, які є на кожній конкретній території. На більшості територій Хмельницької області ми бачимо достатньо безпечні умови, не враховуючи, звичайно, щоденні наші повітряні тривоги. Єдина територіальна громада, яка суттєво постраждала зараз, це Старокостянтинів, де, ви знаєте, відбуваються великі бомбардування. Але разом з тим прийнято рішення. Ми провели нараду з директорами відділів освіти, з керівниками навчальних закладів. Прийнято рішення відновити навчальний процес в тих формах, які можливі за даних умов. Це дистанційна форма навчання або індивідуальне сімейне навчання. Тобто ми закликаємо всіх керівників закладів освіти докласти максимум зусиль для того, щоб діти не залишилися поза увагою, для того, щоб вони відчули, що про них держава турбується, що ми про них дбаємо, що ми хочемо, щоб вони отримували знання, щоб вони були освіченими людьми, і розказувати їм про те, що зараз відбувається в країні, і вчити їх тому, чому повинні, в принципі, робити педагоги. Вже є відповідний наказ голови начальника військової адміністрації Сергія Гамалія, і ми розпочинаємо навчальний процес в усіх територіальних громадах області з 14 березня. Та Хмельницький, як завжди, попереду, вони розпочали уже з вчорашнього дня, і досвід показує, що це все сприйнято достатньо позитивно. Я особисто читала багато коментарів батьків, що це неправильно, ну і далі всілякі слова, які зараз стали громадянською позицією. Але направду зв'язалася з лідерами громадських організацій. Вони сьогодні будуть на нашій прес-конференції, і вони також працюють з батьками, що ми не закликаємо дітей водити в школи, ми не закликаємо якимось чином виводити їх на вулиці. Навпаки, ми даємо їм можливість отримати якісний освітній контент у себе вдома. Тобто ми даємо можливість брати участь в єдиному всеукраїнському розкладі, тобто можна зайти в себе вдома на урок, який попередньо оголошений. Можна пройти цей урок за допомогою платформ відповідних інформаційних освітніх, якщо немає можливості в цей час, і таким чином продовжувати навчання. Звичайно, для всіх буде питання, що робити з вчителями, оскільки наші педагоги, як бджілки, трудяться на трудовому фронті. Важко перелічити, чим займаються наші вчителі. Фактично вони роблять все, і я просто низько перед ними схиляюся, але не забуваємо, що наша основна турбота – діти. І хай ми проведемо всього лише один урок на день, один урок на тиждень, але ми проявимо свою професійну позицію. Так само ми хочемо, щоб звернули увагу на дітей з особливими потребами. І тут є можливість організувати індивідуальне навчання. Ми хочемо взяти на облік всіх дітей, які зараз тимчасово переміщені особи на території Хмельниччини, і поставили завдання начальника відділів управлінь всіх територіальних громад провести цей облік і зарахувати їх тимчасово до школи місцевої. Так само ми беремо на облік всіх вчителів, які також тимчасово переміщені, і також залучаємо їх до педагогічної праці. Хай не нудьгують, хай не переживають, працюють, коли працюєш, про дурне в голову не ліз. Хочу вас запитати, освітній процес, так, будуть проходити заняття дистанційно, а як позашкільна освіта, як ще додатково, можливо, якісь заходи проводяться? Ми хочемо багато зробити. Наприклад, ми хочемо посилити нашу кіберграмотність і організувати кібератаку нашої молоді і учнів старших класів на російські сайти, на російських, скажімо так, аудиторію, і це буде спеціальне навчання. Друге, ми хочемо попрацювати, наскільки це буде можливо, з професійними військовими або з нашими вчителями захисту вітчизни і проводити навчання також в цьому плані. На сайтах відповідних державних позашкільних закладів освіти є контент, який дає змогу дітям, скажімо так, отримувати якісь розваги корисні, якісь ігри, які направлені на розвиток і так далі. І крім того, і на сайті Міністерства освіти, і на сайті наукових інститутів, і на сайті нашої гуманітарно-педагогічної академії Хмельницької є також психологічна цілодобова підтримка, куди можна звернутися, подзвонити, і ті, кому це необхідно, отримують допомогу професійних психологів.
психологів. Ще хочу вас запитати про те, звідки, яким чином тимчасово переселені громадяни можуть дізнатися про можливість для своїх дітей продовжити навчання? Ну, на всіх веб-ресурсах ми це опубліковуємо, на веб-ресурсі департаменту, веб-ресурс Хмельниччини, обласної державної адміністрації. Звертаємося з цим проханням до всіх територіальних громад. Працюють батьківські організації, працюють начальники відділів управління освіти, їхні команди, отримують такі вказівки всі директори шкіл, директори вищих навчальних закладів, професійних, фахової, передвищої і так далі. Єдиний контингент, який у нас залишився неохопленим, це дитячі садочки, ми не будемо відновлювати їхню роботу. І наостанок, як плануєте, протягом якого часу плануєте відновити навчальний процес? Як тільки буде перемога, одразу. Одразу в повному обсязі. У мене є хороша новина. В цьому році у нас не буде ні ДПІ, у нас не буде ЗНО. Тобто будь-які знання, які діти отримають, вони будуть оцінені і вони отримують вступ, ну, можливість вступу до вишів. Ви знаєте, що і наші виші, і виші інших країн гостинно зараз відчиняють двері для студентів. Тому наша задача зараз дати дітям фактично підтримку психологічну, педагогічну, а далі, я думаю, що ми потурбуємося в повному обсязі. Ну, вони вже трошки навчилися дистанційно працювати. Сподіваємося, і зараз це вдасться їм успішно, і ми переможемо. Звичайно, звичайно. Слава Україні. Героям слава.